30 років тому ось тут, у стінах Верховної Ради, тоді ще УРСР, було проголошено незалежність України. З нагоди цього ювілею машина часу вирішила згадати усе. Принаймні, майже усе. Як Україна спиналася на ноги, а Росія та її п'ята колона тягли нас назад у імперію. Новий 2009 рік приніс Україні нову війну з Росією, так звану Другу газову. 31 грудня офіційні претензії висловила путінська маріонетка Медведєв. А вже 1 січня український «Нафтогаз» перестав отримувати блакитне паливо з Росії. А російські претензії були тими, що і під час першої газової війни. Підвищення ціни до 450 доларів за тисячу кубометрів. Український уряд, у свою чергу, вимагав ринкового ціноутворення і усунення корупційних посередників, типу «Росукренерго» Дмитра Фірташа. Державна монополія НАК «Нафтогаз» мусить бути єдиним постачальником газу в Україні. Крім того, я хотіла б також зазначити, що така ракова пухлина, як пан Фірташ, він ще проник і в наші газопостачальні організації, які до буквально кожної людини доводять газ. Це так звані облгази. З 7 січня у розпал зими Росія перекрила ще й транзит газу до Європи. Офіційний Київ опинився під подвійним тиском зі Сходу і Заходу. І без узгодженої позиції влади. Президент Ющенко і далі воював з прем'єркою Тимошенко. Остання взяла перемовини на себе і уже 19 січня досягла компромісу з Путіним. Але якою ціною? Якби Україна тоді уперлася, то можна було би примушувати Москву до сприятливої для нас ціни. Ну, цього не сталося. Замість того сталися московські угоди, за якими Україна мала платити порядка 450 доларів за куб. Те, що Україна платила дорожче, ніж Франція, яка оплачувала ще й перекачку, це однозначно. Непідйомна ціна була пом'якшена тимчасовими знижками, які зменшували тариф майже вдвічі. Але з іншого боку, Тимошенко зобов'язалась закуповувати надмірні обсяги газу. І то лише російського. Також було запроваджено принцип «бери або плати», відповідно до якого українська сторона мала би сплачувати штраф за купівлю меншого обсягу газу, ніж це передбачено контрактом. Принцип «бери або плати» через кілька років Україна оскаржила у Міжнародному арбітражному суді Стокгольма як дискримінаційний. На тлі світової фінансової кризи це призвело до чергового обвалу гривні. Країну лихоманило зсередини. Долар стрімко перестрибнув позначку у 10 гривень, євро – у 12. Це спричинило хвилю неповернення кредитів та банкрутств. Влада ж замість консолідації зусиль продовжувала самогубчий внутрішній конфлікт, на тлі якого навіть Михайло Добкін виглядав інтелектуалом-державником. Уряд побув півроку чи рік, набрався боргів, вибачте, як сучка блох. Становится грустно от того, что главные макроэкономические показатели разнятся у президента и у премьер-министра. Нельзя с такой разной позиции выходить на такую широкую аудиторию. Ще уряд заборонив в Україні азартні ігри. Це було зроблено поспішно і на публіку. Офіційну роботу втратили сотні тисяч людей, а ігровий бізнес пішов у тінь. На додачу до економічної кризи та владного хаосу у 2009-му українцям вперше оголосили про пандемію і закликали носити маски у громадських місцях. Бо ж свинячий грип, пам'ятаєте? Пандемія охопила багато країн світу на всіх континентах. 11 червня 2009 року Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила шостий найвищий рівень небезпеки цієї епідемії, а власне пандемію. Уряд кинувся рятувати країну від пандемії і піаритись на цьому. Опозиція його за це критикувати і теж піаритися, бо ж вибори на носі. Мені особливо сподобалась партія регіонів, коли пані Герман каже, мовляв, Янукович заборонив розповідати, як ми допомагаємо. І тут же йде звіт про те, як вони допомагають. Ну, повна маячня. Передвиборчі плакати і рекламні ролики Юлії Тимошенко нагадували українцям, що вона працює і у неї є тигрюля. Янукович запевняв, що почує кожного і що Україна буде для людей. Звучало як погроза, бо на кримінальному жаргоні люди – це саме бандитська братва. Я тебе услышав, зуб.
Иди. Мне с людьми обкашлять надо. Чтобы шлёпка не стала. Ющенко обіцяв безвіз з Євросоюзом. Натомість отримав лише участь у програмі Східного партнерства разом із Азербайджаном, Вірменією, Білорусією, Молдовою та Грузією. Остання ще й офіційно вийшла з СНД. Тож Путін у цей час заопікувався створенням нового об'єднання – Таможенного союзу. В Україні його одразу нарекли «таєжним». До нього, крім Росії, спочатку приєднались лише Білорусь і Казахстан. Але якщо Кремль створює новий союз – це завжди загроза. Совєтський Союз, але ж ви розпались. Да? Это ви так думаєте? У світі у цей час президентом США став перший афроамериканець Барак Обама. Перша жінка, Даля Грібаускайте, стала президентом Литви. А у космосі сталося перше зіткнення зорильотів. Несправний російський супутник «Шпигун» «Космос-2251» протаранив комерційного американця «Іридіум-33». В Україні ж із досягнень перший стадіон класу 5 зірок – «Донбас-Арена». «Шахтар» першим з українських клубів взяв кубок УЄФА, а СБУ упіймала організатора вбивства Гонгадзе – генерала міліції Пукача. Називаємося, ти смотриш мені? Пукач Олексій Федоров. Громче! Пукач Олексій Федоров. Останнє досягнення помаранчевої влади – суд над Сталіним і його поплічниками. 13 січня 2010-го українська Феміда офіційно визнала Голодомор геноцидом українського народу, вчиненим кремлівською верхівкою. 20 січня, уже програвши вибори, Віктор Ющенко ще встиг присвоїти звання Героя України Степанові Бандері. На цьому перемоги закінчилися і почався реванш. У січні-лютому 2010-го в Україні пройшли президентські вибори. За результатами другого туру переміг Віктор Янукович. Господи, допоможи. Пропало все. Здавалося б, другий тур мав би привести до дуже таких несподіваних результатів. Могла повторитися ситуація, як була з Кравчуком і Кучмою, коли Кравчук виграв в першому турі, але програв в другому турі. Могло би бути і так. Але склалася так ситуація, що з мінімальним відривом, там межах менше 2%, переміг Янукович. Уже під час інавгурації він порушив протокол і самовдоволено сховав до кишені символічне президентське посвідчення. А двері парламенту спробували не пропустити його досередини. І у цьому побачили поганий знак для четвертого президента. Ми в самому початку з Дмитрием Анатолійовичем договорились, що не будемо говорити о плохому, а лучше зробимо. Знаків буде ще багато, як і специфічних обмовок. Їх в народі назвуть янукізмами. Територію нашої держави треба зробити небезпечною для життя наших громадян. Прем'єром стає ще один красномовець – Микола Азаров. Йому доведеться говорити українською, і він видасть безліч лінгвістичних перлів. В країні сформувався цілий прошарок кровосісів. Ще раз попереджую! Перший закордонний візит Янукович здійснив у березні до Брюсселю. Там запевнив, пріоритетом його зовнішньої політики буде інтеграція України до ЄС, а разом з цим – покращення стосунків з Росією. До другого пункту приступив одразу. Вже у квітні підписав так звані «Харківські угоди» з ЗІЦ президентом РФ Медведєвим. За ними російський флот залишався в Криму ще на 25 років в обмін на 100-доларову знижку на газ. У Києві спалахнули перші акції протесту і перші за нового президента сутички протестувальників з міліцією. Ратифікувати угоду в Раді теж довелося з боєм. Депутати билися між собою, палили димові шашки та закидали спікера Володимира Литвина, який перебіг до нової коаліції, яйцями. Спікер йде на робоче місце, з ним охоронці. Зустрічають гучно, заледве встигає вмоститися, потрапляє під обстріл з яєць. Охоронці ховають вимазаного спікера під парасольками. А система працює? Для зміцнення своєї влади Янукович протягне через Конституційний суд скасування політреформи.
Це дасть йому різке збільшення повноважень, хоча він обирався президентом на інших умовах. 30 вересня 2010 року Конституційний суд прийняв рішення, яким визнав закон 22.22 від 8 грудня 2004 року таким, що не відповідає Конституції. Повністю уряд перейшов під контроль Януковича. Якоїсь особливої суспільної протестної реакції це не викликало. Це і не єдиний акт на посилення повноваження президента України зразу ж після приходу до влади Януковича. Це рішення Конституційного суду, яке прийнято за сценарієм Януковича, згідно статті 5 Конституції, є узурпацією державної влади. Поки Янукович різко закручував гайки в політиці, Азаров робив те саме в економіці. Його проект нового податкового кодексу викликав масові протести підприємців. Уже в перший рік президентства Януковича зібрався перший майдан – податковий. Він простояв 2 тижні і добився скасування найбільш кричущих податкових норм. Гнатик такою поганою метлою з нашої України. Нам такі лідери не нужны. Обіцяють одно, а делать совершенно другое. Але після закінчення протестів їхніх лідерів почали переслідувати. Зокрема, за пошкодження плитки на Майдані. Також на допити і в СІЗО пішли колишні посадовці, опозиціонери і навіть неправильні історики. Як, наприклад, директор Львівського музею тюрма Налонського Руслан Забілий. На місцевих виборах це призводить до розчарування у парламентській опозиції. Тож свій тріумф святкують радикали із «Свободи». І взагалі, на тлі репресій протести в Україні ставали все вибагливішими. Саме у 2010-му в Україні виник скандально відомий рух «Фемен». Згодом він знайшов ентузіасток по всьому світу. Виник новий термін – «секстремізм». А ще в Україні прогримів перший вибух, який прокуратура кваліфікувала як теракт. У Запоріжжі підірвали пам'ятник Сталіну, споруджений місцевими комуністами за потурання влади. Впродовж тижня це вже не перший напад на пам'ятник Сталіну. 28 грудня генералісімусу відірвали голову. Вибухи гремлять не тільки в Україні. В Ісландії вулкан Ейяфьятла-Юкудль паралізував авіасполучення по всій Європі. У Мексиканській затоці вибухнула глибоководна добувна платформа. Внаслідок цього стався найбільший у світі вилив нафти. А в Росії під Смоленськом розбився літак президента Польщі Леха Качинського. Гине урядова, парламентська і військова еліта країни. 88 осіб, не рахуючи екіпажу. У 2020-му польська слідча комісія оголошує, що літак не розбився сам по собі, а був підірваний. Залишилося назвати тільки вбивцю. А це рівнозначно оголошенню відкритої війни. «2011-й у різних країнах запам'ятався по-різному. На Близькому Сході – це час надій. Там спалахнула так звана «арабська весна». А от у Японії – це навпаки час жаху – вибух атомної електростанції у провінції Фукусіма. У Києві, ось тут, у адміністрації президента, Віктор Янукович провів свій перший саміт «Україна-ЄС». І це теж була катастрофа. Віктор Янукович вів дуже своєрідну зовнішню політику. З одного боку, він декларативно підтримував інтеграцію України до ЄС. І з дня на день очікував на безвіз та зону вільної торгівлі. Нам потрібно технологічно та методологічно готуватись до введення безвізового режиму з Європейським Союзом. Угоду, про яку ми могли б підписати до кінця цього року. При цьому він вів відверто проросійську і репресивну політику всередині країни. Не цурався відвертих провокацій. Наприклад, у квітні комуністи з регіоналами провели у Раді закон про офіційне підняття червоного прапора в Україні поряд з державним на День перемоги. Янукович закон підписав, бо діди воєвалі. То я вважав, що я зобов'язаний підписати цей закон заради пам'яті тих людей, хто відстоював нашу країну. І переміг в цій страшній війні ворога нашого фашизму. Опозиціонери одразу заговорили, що це кремлівська провокація і шлях до розколу країни. Конституційний суд заявив, що такий закон суперечить Конституції. Але це нічого не змінило.
Прапор розміром 15 квадратних метрів за ініціативи однієї з політичних сил Криму планують пронести вулицями міста Лева на підтримку ветеранів війни. 9 травня делегації пропутінських партій «Родіна» і «Руське єдінство» приїхали до Львова з червоними прапорами і георгіївськими стрічками. Попри заборону місцевої влади, вони влаштували ходу містом і очікувано наштовхнулись на спротив. Пролунали постріли. Комуністи хто? Бійка створила для Кремля і всіх шанувальників Дня Перемоги належну картинку про західноукраїнських фашистів. Фашисти зробили все, щоб ізгадити День Победи. Висновок же Януковича із цього протистояння – прапор і далі можна вивішувати, попри рішення суду. І це він оголосив публічно. Забороняти Конституційний суд нічого не забороняв і немає таких прав. Забороняти. Тобто вивішувати цей прапор перемоги можна буде на всій території України, в тих регіонах, там, де буде таке бажання. Але це не є вже обов'язковим чи, умовно кажучи, примусом. А ще публічно задекларував відмову від вступу до НАТО. Ми зняли з порядку денного вступ України в НАТО. І в зовнішній політиці цього сьогодні немає. До речі, це він виголосив під час інтерв'ю обраним журналістам у своїй резиденції Межигір'я на місці зруйнованого монастиря. До нього тут жили Микита Хрущов та Володимир Щербицький. Янукович офіційно зайняв Межигір'я під час першого прем'єрства у 2002-му, а насправді ще раніше. Я живу в этом домі з 1999 года. Прем'єр Тимошенко намагалася маєток відібрати, але невдало. Про його розкіш ходили чутки. І саме у червні 2011-го уже президент Янукович наважився його показати. Але цей піар-хід інтересу до цього музею корупції не погасив аж ніяк. Ви, перепрошую, забрали 140 гектарів землі з резиденцією Кабінету міністрів і пішли. Тепер там ваш приватний будинок. Саму ж Тимошенко Янукович посадив. Її згадали все. І старі звинувачення часів Кучми, і нові часів Ющенка. Кримінальні справи, які з'явилися в 2010-2011 році, їх було немало насправді. Були спроби поновлення старих кримінальних справ. Тобто було видно, що режим Януковича шукає проти Тимошенко певного криміналу. Кинули за грати і Юрія Луценка, і ще низку посадовців попередньої доби. Навіть на Леоніда Кучму відкрили справу за вбивство Гонгадзе. На нього і на Литвина, як на замовників, вказав на суді генерал Пукач. Екс-президент майже рік ходив на допити у ГПУ, а от Литвина чомусь не чіпали. Кремль же у цей час почав поводитись з Януковичем, як з усіма своїми васалами. Принижувати і висувати все нові вимоги. За наступну знижку на газ вимагали уже повноцінного вступу до Митного Союзу чи прямого доступу до газотранспортної системи. Україна – наш давній партнер, традиційний, як і для будь-якої транзитної країни, завжди є спокушення використовуватися своїм ексклюзивним транзитним положенням. Тепер цей ексклюзив щезе. Щоб Київ не рипався, Кремль спорудив перший газогін в обхід України – «Північний потік-1». А своїм ЗМІ дозволив висміювати українського президента. Наприклад, за теж Межигір'я. Гідом в домі музея, извините, оговорка, в собственном домі виступив сам. Все скромно і со вкусом. Мебель із рідких пород деревьев, слегка позолочені предмети бита, живописні полотна художників. На саміті СНД в Душанбе Янукович навіть публічно обурився. Спочатку загнали нас у кут, потім почали диктувати умови. Це принижує сьогодні не мене особисто. Це принижує державу. І я не можу цього допустити. Віктор Янукович, 3 вересня 2011 року. Він відвідав саміт Східного партнерства у Польщі і прийняв саміт Україна-ЄС у Києві. Але підписати угоду про асоціацію чи безвіз не зміг. Бо європейці почали дорікати репресіями загалом і ув'язненням Тимошенко, зокрема. Наприкінці 2011-го Україна вкотре у своїй історії опинилася на роздоріжжі. Нас чекали і на Сході, і на Заході.
скрізь виставляли свої умови, часто взаємовиключні. Куди повернути, вирішувала, здавалося б, одна людина. Мешканець ось цього вже всесвітньо відомого маєтку Межигір'я. Про вибір Януковича і вибір українців у наступній серії спецпроекту «30 років незалежності». Незнання історії не звільняє від відповідальності.